З вами Мустафа Найєм і це програма «Дій». Декілька тижнів тому, стоячи на цьому ж місці, розповідав вам історію про жорстокий напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк. Опечене сірчаною кислотою обличчя Катерини стало символом війни з громадянським суспільством в Україні. І я тоді публічно і непублічно разом з іншими колегами всіма доступними способами пропонував створити єдиний координаційний центр у складі всіх правоохоронних органів з розслідування всіх випадків щодо нападу на журналістів і громадських діячів. Я звертався з цим до президента України, до генерального прокурора та керівництва Міністерства внутрішніх справ. Втім, інцидент спустили до рівня коментарів прес-секретарів та тролінгу в мережі. Тим часом війна з активістами продовжилась. Минулої п'ятниці з тяжким вогнепальним пораненням до лікарні потрапив одеський активіст Олег Михайлик. Пізно ввечері пострілом в притул йому простерили легеню та плече. На момент запису цього блогу Олег вже вийшов зі стану клінічної смерті, але все ще знаходиться у дуже тяжкому стані. Після революції Одеса стала одним з епіцентрів системного нищення громадянського суспільства в країні. В цьому місті б'ють, наносять ножові поранення або розстрілюють громадського діяча, журналіста або активіста в середньому раз на місяць. Просто вдумайтесь в цю цифру. Олег Михайлик – це вже 14-й випадок каліцтва з минулого літа. На лікарняному ліжку з розбитим обличчям, вогнепальними пораненнями або ножовими пораненнями опинялись активісти з різних організацій, політичних сил і ЗМІ, які відкрито та системно говорять про факти корупції очільника міста Геннадія Труханова, підозрюваного у наявності російського громадянства. Я б не хотів зараз спекулювати, але за дивним збігом обставин ті ж самі постраждалі були на чолі руху спротиву проти проросійських настроїв у Одесі у 2014 році. Саме вони були тим активом, який фактично відстояв місто, проводив акції і зупинив створення ще одної самопроголошеної Одеської Народної Республіки. Такої статистики немає в жодному місті в країні. Ситуація вже дійшла до абсурду. Про захоплення влади в місті місцевими нелегальними проросійськими охоронними структурами безпосередньо говорить вже ОБСЄ. І це в країні, яка вимагає у всього світу допомогу війні з сепаратизмом. Між тим, про ці цифри і факти знають всі і всюди. В Службі безпеки України, в Генеральній прокуратурі, в Міністерстві внутрішніх справ і Національній поліції. Але ще у всіх цих кабінетах знають, що скоро вибори. І у місцевої влади Одеси є зелене світло на будь-які порушення закону в обмін на голоси на президентських та парламентських виборах. І цей карт-бланш виданий особисто меру у кабінетах адміністрації президента України. Результатом таких договорняків стало те, що місто, яке ми ледве втримали у 2014 році, може бути окупованим не лише корупцією, а й атмосферою сепаратизму. І без системного рішення цієї проблеми на найближчих парламентських і місцевих виборах ми можемо втратити місто остаточно. Не тому, що воно не наше, а тому, що наші звідти або поїдуть, або замовкнуть. Ми таке вже проходили. Точно таким же чином київська влада ховала голову, коли в Криму з'явилися ввічливі люди. Коли захоплювали міськвідділ у Краматорську і адмінбудівлі в Донецьку. Тоді це теж здавалось дрібницею, дурістю і невартою уваги прикрою помилкою. Симптоматично, що навіть великий публічний резонанс і очевидна системність нападів у Одесі залишається без реакції керівництва держави та правоохоронних органів. На численні заяви журналістів, громадських організацій та політичних партій не відгукнувся жоден високопосадовець. Промовчав президент, який з усіх екранів запевняє, що реваншу не буде. Промовчав голова СБУ, який особисто мені розповідав про сепаратистські настрої в Одесі. Промовчав міністр внутрішніх справ, який у 2014 році визволяв Харків і точно розуміє, до чого можуть призвести такі тенденції. Промовчав і генеральний прокурор, який раніше достатньо чітко давав зрозуміти, як ставиться до ситуації в Одесі. Промовчав навіть уповноважений Верховної Ради України з прав людини Людмила Денисова, чим прямим обов'язком є реакція і відповідні дії в таких випадках. Така тиша викликає лише одне – гнів та роздратування. Втім, ми вже виросли з того віку, коли нас можна ігнорувати. На дворі не 13-й рік. І ми навчились і вміємо організовуватись. На момент запису цього блогу громадські організації та активісти з різних куточків країни об'єднались у єдину комунікаційну групу, яка готує акцію протесту проти ігнорування владою та правоохоронними органами численних випадків нападів на своїх колег. За попередніми даними, які нам вдалося зібрати з усієї країни, лише за останній рік напади на громадських діячів та журналістів відбувались у середньому більше одного разу на тиждень. Нерозслідуваними та нерозкритими залишаються вбивства,
розстріли, застосування сили та відверте порушення прав людей у десятках міст країни. В багатьох випадках у нападах та залякуваннях були задіяні в тому числі діючі і колишні співробітники правоохоронних органів та охоронців високопосадовців. Весь перелік таких випадків буде переданий особисто президенту України, генеральному прокурору, голові СБУ та міністру внутрішніх справ. І нам вже недостатньо просто слів або заяв. Нам потрібні конкретні дії. Я пропоную президенту України або генеральному прокурору створити єдиний координаційний центр у складі всіх правоохоронних органів з розслідуванням всіх випадків щодо нападів на журналістів і громадських діячів. Головна вимога – не ховати голову в пісок і хоча б раз дати чітку і публічну оцінку подібним ситуаціям. І як я вже говорив, не треба вдавати, ніби все нормально і ви не причетні. Інакше саме так і може статися. Ви дійсно будете непричетні ані до влади, ані до права чимось керувати. На жаль, зараз ми з величезною швидкістю наближаємось до межі, за якою буде складно один одному щось пояснювати і виправдовуватись. Настав час згадати помилки минулої влади і зупинити цей танок на граблях.